На вході до звичайного полтавського гуртожитку стоїть кремезний чоловік у балаклаві, а на другому поверсі у кімнаті та спільній кухні метушаться копи. Вони викрили двох жінок, які торгують наркотиками, хоча для місцевих мешканців це давно не секрет. Прихожане тут стоять на перекрестці тротуара, ждуть, дивляться на під'їзд. Потім їм хтось або дзвонить, дають якийсь сигнал, команду. Підходять, там, передачки з рук в руки там, або викидують з окна. Організаторку торгівлі місцеві добре знають. 51-річна Оксана на прізвисько Ярочка у цьому бізнесі не один рік. Та вочевидь, публічність жінка не дуже любить. Побачивши з вікна знімальну групу, передає нам своєрідний привіт. А місцеві тим часом перешіптуються, а невже і справді поліція закриє цей притон? Адже досі їхні звернення не давали жодного результату. Поліцію визивали рази 3 або 4, мабуть. Ні разу поліція не среагувала на це. Ну, вона приїхала, звісно, поліція, але задержати і прийняти з чимось, з наркотиками, не вийшло. Місцеві розповідають, наркозалежні постійно ошиваються біля їхніх будинків, а отримавши бажану дозу, колються у найближчій тихій місцині. Тут валяються десятки використаних шприців. Один, другий. Вон далі, вон лежить. Валяється. Це місце жителі навколишніх будинків обходять десятою дорогою і наказують дітям ні в якому разі сюди не наближатися, адже тут все буквально устелено використаними шприцами. Наркозалежні купують дозу і прибігають сюди, щоб скоріше вколотися і хоч на деякий час зменшити свої муки. Можливо, скоро тут стане чисто, адже цієї ночі до торговців наркотиків навідалися спецпризначенці. Правоохоронці провели 20 обшуків. Кажуть, викрили цілу групу наркоділків, які виготовляли та продавали дурман. У їхніх помешканнях знайшли опій, метамфетамін, канабіс і навіть вибухівку. Було виявлено 333 грама пластиду, це вибухові речовини. Вже проведена експертиза і відомо, що дійсно це вибухівка. Стосовно зброї, це предмет схожий на наган. Навідалися спецпризначенці і в один із поліцейських райвідділів міста. Невже наркодилерів кришували самі ж копи? Були багато спроб співробітників поліції задокументувати вказану групу багато років вже, але щось не виходило. Ми ж почали підозрювати, що там вони мають корупційні зв'язки. І є особи співробітників поліції, які перевіряються на даний час. Головну підозрювану слідчі та прокурор просять арештувати. Але Ярочка переконує, вона ні в чому не винна. Я навіть коли перший раз слышу зараз при вас, що щось там знайшли на кухні взагалі. Чому вони мені не поставили вчора в відомість, що там щось є? Чому вони скривали до сьогодні, що я? Що на мене все це вішать? Зачем вони це робили? Суддя призначає СІЗО, але якщо затримана заплатить 1 мільйон гривень застави, то за ґратами не сидітиме.